Роман «Мовчазна згода». Уявіть собі, 1941 рік, Київ окуповано нацистами. Немає електроенергії, немає тепла, закінчуються продукти і відсутня вода. А вулицями міста їздять німецькі автомобілі зі свастикою. Хрещатик горить, червоноармійці відступили. Кияни якимсь чином продовжують триматися і продовжують жити, піклуватися про рідних, ходити на роботу. Далі місто здригається від чуток про трагедію у Бабиному Яру. Навіть багато хто, власне, з киян бачили ті колони євреїв, які йшли в невідомому напрямку. А далі, зовсім скоро, відбувається ще одна трагедія, про яку нам менше відомо – трагедія Горіхової Діброви. Події у романі «Мовчазна згода» розгортаються на території і в стінах лікувального закладу психіатричної лікарні імені Павлова. Ці події насправді відбулися. І роман, можна сказати, засновано на реальних фактах, тому, аби його написати, я опрацювала дуже багато історичних джерел, протоколів, свідчень різних і співпрацювала з істориками. Що хотіли нацисти? Нацисти на свій лад очищували расу, очищували націю, тому вони на всіх окупованих територіях, де ступала їхня нога, знищували психічно хворих пацієнтів. Отож, у Горіховій Діброві спершу вони розстріляли психічно хворих пацієнтів єврейської національності, а далі вже взялися за решту. Свідомо вони позбавляли пацієнтів лікарні, морили голодом, не було лікування, позбавляли якихось елементарних засобів для існування. Роман непростий, роман дуже важкий, але це насправді та сторінка нашої історії, яка відбулася.